Сьогодні завершується голосування у Великій Британії. Там обирають прем'єр-міністра. 160 тисяч членів консервативної партії протягом місяця мали визначитися із новим очільником уряду. Результати оголосять у вівторок, а в середу переможець уже сяде в прем'єрське крісло. Кандидатів двоє. Керівник МЗС Джеремі Гант і фаворит перегонів – колишній мер Лондона і екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон. Останній підкуповує прихильників своєю рішучістю будь-що вивести Британію з ЄС до 31 жовтня. Та перспектива розлучення з Євросоюзом без угоди не до вподоби деяким урядникам. Четверо чинних міністрів уже заявили, що підуть у відставку, якщо Кабмін очолить Джонсон.